Яким має бути ваш автомобіль? Безпечним, комфортним, надійним, стильним у кожній деталі. Таким, як Mercedes-Benz. Мрія, яка може стати реальністю. Якщо ви надійний партнер Greenway, отримайте свій автобонус. Заслужену нагороду за ваші успіхи в роботі. До нової машини лише 5 простих кроків. Тримайте кваліфікацію майстер і вище 3 місяці поспіль. Заповніть заявку і заберіть свій Mercedes-Benz. Підтверджуйте кваліфікацію, і компанія повністю сплатить за машину як бонус за ваші досягнення. Відкрити для себе новий рівень комфорту, безпеки та задоволення від водіння. Традиції якості, перевірені часом. Для вас і вашої родини. Автобонус Greenway. Комфорт для щасливого життя.